прокол. Мушкетер імунітету. І хай що там кажуть синоптики, а спортивна погода сьогодні принесла нам сонце радості перемоги. Доброго понеділка. Наставника збірної України з футболу Андрія Шевченка на старті відбору на Мундіаль стали порівнювати з котом Леопольдом. Ребята, давайте жити дружно, бо наша збірна розписала дві мирові. Але напередодні у третій грі дружби не вийшло. Ну не дружить Україна з такою країною, як Косово, невизнаною нами країною. Андрій Шевченко здобув першу перемогу на посту тренера. Синьо-жовті домашній матч грали у Польщі, бо Україна не визнала Косово. Втім, все одно безжально розгромили косоварів 3-0. Я вдячний хлопцям за віддачу. Їм було важко, адже віддали чимало сил у грі з Туреччиною, зазначив після гри Шевченко. А от турки не зуміли відновитися після матчу з Україною і були биті ісландцями. Україна закріпилася на третій позиції у групі, але вийти на Мундіаль можуть лише перші дві команди. В італійській серії «Б» всіх здивував українець. Захисник клубу «Фрозіноне» Василь Прима кинув захист свого клубу і пішов у напад. Але як пішов? На 17-й хвилині львів'янин ефектно відкрив рахунок в матчі проти лідера серії «Б» «Читадели», і його команда несподівано виграла на виїзді 3-2. Прима в Італії явно не в приймах, а на прекрасному рахунку. В Україні виготовили якісний мотор, один з найкращих в Європі. Запорізький мотор показав таку потужність, що ахнула від здивування Данія. Запорізький мотор у третьому турі нарешті здобув перемогу у Лізі чемпіонів. У Харкові за підтримки переповнених трибун українці переграли датський Холстебро 34-28. Повернувся після травми один з лідерів – білорус Пуховський, а з ним повернувся і Фарт. Мотор піднімається на третє місце у групі D, але у плей-офф виходять дві найкращі команди. Жіноча збірна України з волейболу героїчно виборола путівку на чемпіонат Європи. У повторному матчі плей-офф підопічні її Гізарова після поразки у Южному взяли реванш у збірної Іспанії на виїзді. Шокованих піренеюк україночки обіграли 3-1. У «Формулі-1» все нині сумно і передбачувано, а от де справді напруга, так це в «Формулі Е». Причому обережно, дуже велика напруга, бо це гонки електромобілів. У них стартував новий сезон. Вони розвивають швидкість до 220 км на годину. От тільки звучать якось фальшиво. Не як машина, а скоріше як пилосмок. Бо за рівнем звука ті ж 80 дБ. В Гонконгу відбувся перший етап сезону у Формулі Е. Тут половина екс-гонщиків Формули 1, тих, які не люблять сидіти. Бо в електроформулі треба обов'язково зробити підстоп, встати і пересісти в іншу машину, коли закінчився електрозаряд. Першу гонку сезону виграв чинний чемпіон Себастьян Боемі. Російські жінки ненавидять російських жінок. В жіночому чемпіонаті Росії з хокею сталася грандіозна бійка між командами з Красноярська та Свердловської області. Дівчата бились, наче риби, головою об лід. Розлітались в різні боки, повиривали би одна одні патли, однак шоломи заважали. Все це відео супроводжувалось реготом із залу. Це Росія, країна диких, диких жінок. А от в українській хокейній лізі напередодні забили дивовижну шайбу. Хокеїст клубу «Донбас» Денис Кочетков насправді кравець. Бо як він шиє? Кочетков так вишивав на льоду, що в підсумку пошив у дурні весь захист Кременчука. У центральній грі туру Денис слаломним проходом обійшов чотирьох суперників і приніс перемогу Донбасу 3-1. Донечани лідери за втраченими очками, а їхній наставник подумує, може випускати на лід лише Кочеткова, бо більше нікого й не треба. Якщо він так буде грати, чи хтось другий, то не треба ніякі розкати робити, виходи. Отак пройшов, забив, молодець, що сказати. Спонсор показу «Сам Букол». «Сам Букол» – мушкетер імунітету. І просто королі імунітету напередодні вийшли під проливний дощ у Києві, аби показати, які вони здоровані. Ці люди можуть збігати за хлібом навіть у сусіднє місто. Не буває поганої погоди, бувають просто погані люди навколо. Гарних вам людей і гарного понеділка. Але просто важко після того, що зараз іде дощ і неможливо зігрітися, дуже холодно, ноги мокрі, все промокло і дуже холодно. Втім, ні холод, ні сильний дощ не зуміли зупинити сьомий київський марафон.
Більше 6 тисяч людей проміняли теплі домівки на участь у виснажливому тесті. Чи витримав організм пробігти марафонські 42 кілометри? Ті, в кого організми не залізні, вибрали дистанції поменше – 2, 5, 10 і 21 кілометр. А для зовсім маленьких організували спринтерські 100-метрівки. Київський марафон набирає популярність в Європі. Траса отримала міжнародний сертифікат, а до Києва з'їхалися бігуни з 49 країн. Мені дуже подобається. Взагалі дуже класно. Організація на високому рівні. Порівняння з Європою. А найбільш витривалий бігун живе у Львові. Львів'янин Олег Лещишин виграв головний забіг, пробігши 42 кілометри за 2 години 31 хвилину. Секрет усі, можу сказати, що всі суперники були достойні, але на даний момент я був трохи більше готовий. Спонсор показу «Самбукол». Мушкетер імунітету.